Доброго вечора, як завжди у цій порі обійти позиція в студії Юрій Борщ. З 1 червня в Україні стартувала дитяча оздоровча кампанія. Харківщина в минулому році посіла лідируючі позиції за оздоровлення дітей серед регіонів України. Сьогодні у нас у гостях Оксана Іванівна Колодієва, заведуюча сектору з організації оздоровлення дітей управління у справах молоді та спорту Харківської обласної державної адміністрації. І ми з вами поговоримо, власне кажучи, про ту оздоровчу кампанію, яка стартувала і в тому числі на Харківщині. Як завжди, почнемо зі статистики. По-перше, минулий рік у нас лідируючі позиції, в цьому році який настрій також зайняти? Вважаю, що у цьому році ми також збережемо свої лідируючі позиції, оскільки планові показники також одні з найвищих в Україні. Тому подивимось, як буде проходити оздоровча кампанія, але маємо сподівання, надію і наснагу на те, що ми збережемо свої позиції по Україні. Зараз уже завершується перший етап оздоровчої кампанії, яка пов'язана з пришкільними таборами. Як ви оцінюєте цю частину оздоровчої кампанії? І взагалі, скільки дітей зацікавилося, вірніше, скільки батьків зацікавилося саме таким варіантом оздоровлення своїх дітей? Ну, в цілому так. Оздоровчі відпочинкові табори – це пришкільні і праці відпочинку. Наметові табори розпочали свою роботу у останніх днях травня, в перших числах червня. В цілому це робота десь 2 тижні, можливо 20 днів. Це є відпочинок згідно з закону про оздоровлення та відпочинок. Що можна сказати? На момент п'ятниці працювало 709 таких закладів. Це майже на рівні минулого року. А дітей там було більше, ніж у минулому році. Це 83 тисячі, навіть понад 83 тисячі дітей. Тобто такий відпочинок, він користується попитом з боку батьків. В цілому це, мабуть, така зайнятість дітей після шкільної програми, після школи, для того, щоб батьки зорієнтувалися, куди своїх дітей направляти далі. Далі. І недорога така зайнятість, тому що там вартість, вона була не така висока. Ну, звичайно, так. Оскільки там більша ситуація з плати батьківської є за харчування дітей та якісь екскурсії, які є обов'язковими під час роботи таких таборів. Що стосується саме оздоровлення, не відпочинку, а оздоровлення? Згідно норм законодавства, оздоровлення – це відпочинок, який триває протягом 21 дня. А 14 днів – це також є лише відпочинок. Так. Скільки таборів, взагалі, оздоровчих дитячих таборів розташовано на території Харківської області? В цілому у мережі на сьогодні перебуває 45 таборів позаміських або санаторного типу. На жаль, у цьому році планується до роботи лише 26 таких закладів. Інші, за окремих причин, у тому числі фінансування, не здійснюють свою діяльність. 45 – це вони по документам вони існують, але… Вони є, вони законсервовані, але не працюють частково. Тобто майже половина таборів вона не працює. А які заходи, давайте з цього почнемо, які заходи вживаються, щоб вони запрацювали? Це переважно більшістю комунальної власності, чи це якісь відомчі табори? Це є табори і комунальної власності, районної або міської, але переважна більшість – це табори державної форми власності або приватної форми власності, підприємства, які не можуть фінансово отримувати свою соціальну сферу. Тобто це державні підприємства, які вони мають на балансі ці табори. Про ці 26 таборів, про хороше будемо говорити сьогодні. Вони всі готові до, ну, вже почалася перша зміна, я так зрозумів, вона також почалася зі стартом оздоровчої кампанії. Всі вони готові до прийому дітей. Часткова, ну, частина таборів, вже 15 отримали акти на відкриття, з них 14 вже розпочали свою роботу. Інші, оскільки планують свої відкриття своїх перших змін з 2 половини червня або з липня місяця, зараз знаходяться у стадії отримання актів відповідних на відкриття всіх дозвільних документів. Але так, вони планують свою роботу, запланували свої оздоровчі зміни, тому вони відкриються після отримання документів.
Вартість путівки, яка турбує всіх батьків, тому що в деяких таборах вартість вона є немалою, і іноді батьки вимушені шукати інші шляхи для оздоровлення своїх дітей. Скільки зараз середня вартість путівки в оздоровчі табори на Харківщині? Ви знаєте, на Харківщині вартість оздоровчої путівки від 5 тисяч і до 7 тисяч. Є окремі табори, які є дорожчими, це профільні табори, які мають спеціалізовані профільні зміни, наприклад, авторська школа «Бойка», там путівка дещо дорожча, але, розумієте, звичайно, оздоровчення путівки відбувається щороку. Комунальні заклади якнайбільше стараються здешевити вартість путівки за рахунок допомоги районних та міських бюджетів, за рахунок власників, які частково компенсують витрати на відкриття або функціонування, у тому числі на комунальні витрати. Звичайно, до комунальних закладів путівка є дешевше. Орієнтовну вартість можна подивитися на сайті управління у нашому, в розділі «Дитячі заклади оздоровлення та відпочинку». Там є орієнтовні зміни таборів і орієнтовна вартість в середньому за путівку. Які заходи на обласному рівні передбачені для здешевлення путівок для батьків? Чи для усіх батьків такі є можливості, чи лише для пільгових категорій? Так, обласний бюджет фінансує заходи з оздоровлення дітей пільгових категорій, які визначені законодавством. Це велика кількість таких дітей по Харківській області, обліковується понад 170 тисяч. На жаль, обласний бюджет та навіть і міські районні бюджети солідарно не в змозі охопити повну кількість таких дітей оздоровленням. По обласному бюджету ми можемо говорити по чуть більше 7 тисяч путівок на сьогоднішній день, які придбані. І, це 100% компенсація? Це 100% компенсація за рахунок обласного бюджету. Частково йдуть путівки з Мінсоцполітики за рахунок коштів державного бюджету. Це путівки до центрів «Артек» в місті Києві і «Молода гвардія» в місті Одеса. Ці путівки можуть бути як 100% вартості за рахунок бюджету, так і з частковою батьківською доплатою – 20-30 або 50%. А що стосується на загальних умовах, тобто чи існують якісь певні механізми, як раніше був там соцстрах, страхування, де кожен батько, кожні батьки могли скористатися певними пільгами чи здешевленням вартості путівки? Централізовано ні, все залежить від профспілок, які працюють, і роботодавців. Цей діалог йде вже декілька років, тристоронні домовленості між роботодавцями, профспілками та адміністраціями. Так, багато підприємств і багато профспілок частково компенсують вартості путівок. На сьогоднішній день якась певна статистика вже є по першій зміні, тобто наповненість цих таборів. Це, я так розумію, що здорожчання відбулося на скільки там відсотків в порівнянні? В середньому на 20-25%. Тобто це суттєве здорожчання, не настільки у нас, на жаль, виросли наші статки, на 25%. Чи не буде багато вільних місць і табори будуть пусті? Взагалі-то, за плановими показниками, те, що планували самі власники таборів, і за моніторингом на сьогодні, завантаженість понад 90%, тому це користується попитом, незважаючи на вартість путівок. А у нас відпочивають діти з інших регіонів? Тобто, я знаю, що Харківщина, ми наших дітей відправляємо і в Молоду Гвардію, це загальноукраїнський такий табір. Артек, я не знаю навіть, він зараз перемістився до Києва, але це зовсім не той, мабуть, Артек, який був раніше. Ну, Артек не там, де знаходиться море, Артек там, де артеківці і дух. Так, ну, зрозуміло. Але все-таки, чи існують якісь програми по, не те, щоб обмін, а може обміну, можна так назвати, коли діти з Західної України чи з інших регіонів України оздоровлюються на Харківщині? Так, діти приїжджають, оздоровлюються, у тому числі за рахунок коштів міського, районного бюджету. На обласному рівні централізовано
такої практики немає, але так, діти приймаються, особливо це стосується дітей з лінії розмежування Донецької та Луганської областей. Що стосується дітей, переселенців, які знаходяться зараз на Харківщині, в місті Харкові, які передбачені для них пільги? Зазначені діти відносяться до категорії, яка має право на оздоровлення за рахунок бюджету усіх рівнів, тому, звичайно, вони звертаються за місцем постійного проживання на сьогодні, фактичного проживання, до структурних підрозділів у справах молоді та спорту і отримують путівки. У нас, ну дивіться, така статистика є, ми перед початком програми з вами про це говорили, 120 таборів, ви називали таку цифру, було на початок радянського, 91-му році, час незалежності України, на Харківській, в Харківській області. Я сам родом з Балаклійщини, пам'ятаю ці табори, їх було дуже багато, навіть з своїми там різними каруселями, з іншими, з басейнами. Зараз 20-45 і 26, які працюють, на жаль. Які заходи вживають адміністрації чи планують вживати для того, щоб ми залишалися серед лідерів, але і ці заклади оздоровлення, вони розбудовувалися, тому що ми всі знаємо, що ці будівлі, вони вже корпуси, вони не у всіх таборах, вони є новими, і треба капітальні інвестиції в будівництво, щоб була більш комфортно для наших дітей відпочинок і більш безпечніше. Ну, в цілому, кожен власник планує виділення коштів на поточні або капітальні ремонти. В окремих закладах у минулому і у цьому році виділені кошти власниками на реконструкцію та модернізацію закладів. Для прикладу, можу сказати, заклад «Лісова галявина» Харківському району СМТ «Високий». Він є у власності комунальній Харківського району. Виділено велика сума коштів на реконструкцію і капітальний ремонт. І вважаємо, що у цьому році цей заклад буде не тільки оновлено, а буде зірцем так, для Харківської області. А чи взагалі існує якийсь рейтинг таборів Харківської області, щоб навіть батьки знали, що, ну, як у готелі, так, 5 зірок, 3 зірки? В цілому, відповідно до законодавства, заклади оздоровлення проходять державну атестацію, яка проходить раз на 5 років. За умови якоїсь нештатної ситуації, то позачергово може бути проведена державна атестація. Заклади у нас їх проходять. Велика кількість таборів пройшла чергову атестацію у минулому році. У цьому році планується один заклад до атестації, оскільки це планування йде на 5 років наперед. Усі заклади, які працювали, вони атестовані, і в залежності від рівня закладу він отримує вже рівень атестації третя, друга, перша або вища категорія. А цей рівень атестації він може в публічному доступі, наприклад, на вашому сайті, де ви... Звичайно, звичайно. Щоб батьки розуміли... І інформація про атестацію закладу, вона вноситься до Державного реєстру дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, який веде Міністерство соціальної політики, і доступ до якого є вільним. Сьогодні у нас у кожному районі є якийсь комунальний заклад оздоровлення дитячого? Ні, на жаль, ні. Не у всіх районах. Розкажіть, які райони більше зосереджені табори відпочинку дитячі, а які табори, ну, діти з яких районів відпочивають в інших районах? Ну, в цілому, так, тенденція міграції дітей між районами для оздоровлення, вона відслідковується вже органами статистики наприкінці року. Переважна більшість батьків, якщо це не можливість оздоровити дітей на морі або в Карпатах, наприклад, вони обирають найближчий заклад до місця проживання. Але такі райони, як Балаклійський район, Зміївський район, Вовчанський район, звичайно, там мережа таборів, вона є більшою, ширшою. Місто Харків. Також. Зрозуміло. Безпека – така ще важливе питання. І губернатор нещодавно, ну, весною при підготовці таборів до відпочинку давала доручення, щоб усі служби перевірили. І кожного року, ну, не кожного року, але іноді інформація з'являється у ЗМІ про те, що певні постачальники, не такі якісні продукти поставили до таборів, немає було, не перевірена була меню, раціони, таке інше, і випадки
отруєння. Як з цим питанням зараз справа? Тобто, чи є контроль, чи щодня контролює ваше управління, чи ваш сектор, зокрема, це питання, щоб дійсно всі продукти були свіжі і щоб відпочинок був безпечний? Ну, дивіться, для відкриття закладу заклад отримує акт приймання. Це дозвільний документ, який підписує комісія, до складу якої обов'язково входить представник Держпродспоживслужби, які здійснюють контроль за законодавством з питань безпеки харчових продуктів, так? І Державної служби надзвичайних ситуацій, і з безпеки праці, які здійснюють контроль з питань пожежної безпеки, безпеки перебування персоналу і дітей на територію закладу. Це по-перше. По-друге, звичайно, йде моніторинг плановий і позаплановий цими службами з приводу безпеки оздоровчого і відпочинкового процесу. Крім того, законодавство, яке змінено у минулому році, воно дозволяє робити позапланові перевірки безпеки, особливо безпеки харчових продуктів. Ми можемо на початку відкрити, сказати, що все добре, а потім... Ні, моніторинг обов'язково здійснюється цими службами, здійснюється на постійній основі. Крім того, стосовно постачальників, так, законодавство на сьогодні вимагає реєстрації потужності операторів ринку харчових продуктів, тобто всі постачальники мають бути зареєстровані у відповідному державному реєстрі, що перевіряється також. Крім того, погодження перспективного меню, погодження переліку постачальників, ну, звичайно, це під контролем, але, ну, в цілому можу ще сказати, додати те, що, звичайно, на сумлінні керівників, власників дитячих закладів оздоровлення перебуває велика відповідальність з приводу безпечності як перебування дітей, так і безпеки їх харчування і проживання. Оздоровлення дитяче влітку – це не лише оздоровлення, це ще продовження виховного процесу. Яким чином відбувається виховання? І я знаю, що у цей сам процес, чи узгоджена, розроблена певні програми для рекомендацій методичних для цього року, для таборів, щоб діти вони були задіяні в процесі, і виховання воно відбувалося із патріотичною напрямкою, ну і таке інше. Звичайно, кожен заклад має складені плани виховної роботи на кожну зміну. Кожен заклад має свої авторські програми, особливо стосовно національно-патріотичного виховання або фізкультурно-спортивної роботи. І, окрім того, у цьому році спільно з усіма організаціями і структурними підрозділами, які мають відношення до контролю, відкриття або виховної діяльності у закладах оздоровлення, управлінням було розроблено методичні рекомендації для дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, які були надіслані керівникам-власникам, були розміщені на сайті для використання у роботі. Крім того, допомогу надають Харківський осередок Національного олімпійського комітету і комунальна установа «Спорт для всіх», які зі свого боку надають методичні рекомендації або навіть практичну допомогу з приводу спортивно-оздоровчої роботи у закладах. І також працює методичний кабінет на базі обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Це традиція вже в Харківській області не один рік є, які надають як методичну допомогу, так допомагають літературою методичною, да, з приводу підготовки і проведення виховної роботи у дитячих закладах. Ну, що в таборах, табори, дитячі табори – це такий великий майданчик для підробітку студентів наших педагогічних університетів. Так. Тобто цей процес ви також контролюєте? Скільки, яким чином підбираються вважаті? В цілому, педагогічна практика – це педагогічна практика, це питання координує і контролює відповідний департамент науки і освіти Харківської області. Вони на зв'язку постійному з вищими навчальними закладами, які направляють дітей на педагогічну практику.
Але на базі комунальної установи Харківський обласний центр молоді у нас працює також вже не перший рік обласна школа вожатих, до яких приходять студенти, які бажають пройти відповідну підготовку і бути направлені на роботу до дитячих закладів. Директори таборів і не тільки Харківської області вже не один рік дають замовлення на випускників цієї школи вожатих. Так робота йде і успішно. Оксана Іванівна, дуже дякую вам за участь в нашій програмі, за те, що ви так у подробицях нам все розповіли. Всім же я бажаю, щоб відпочинок ваших дітей пройшов вдало. У нас сьогодні в гостях була Колодієва Оксана, завідувач сектору з організації оздоровлення дітей управління у справах молоді та спорту Харківської обласної державної адміністрації. До побачення.